Новорус-Байрам – свято приходу весни, історія якого налічує вже більше 3000 років. Це найбільш популярне свято у тюркських народів, які відзначають його завжди весело і масово. А у 2009 році Новрус визнали загальнолюдською нематеріальною спадщиною, внесли до репрезентативного списку ЮНЕСКО. У Дніпропетровську Новрус не в новинку, проте з таким розмахом свято запланували вперше. Героїв Майдану – велика сцена для всіх. Азербайджанські, грузинські, єврейські колективи в програмі свята гармонійно переплелися. Співати і танцювати довелося під снігом. Саме такою погодою привітала природа з весняним рівноденням. Чому ми вирішили на площаді зробити? Для того, щоб і українській молоді, і Україні показати, що є такий от праздник. Приход весни, як в, наш, от як в Україні празується Пасха. Це те ж саме, як і у нас теж окрашується яйця, садяться пшеніця. Це те ж саме. Міський голова Дніпропетровська сприймає наше місто як особливо толерантне. Здатність до єднання – одна з найсильніших якостей Дніпра, каже Борис Філатов. Тож на своє прохання допомогти з організацією свята Новрус-Байрам азербайджанська громада отримала від міської влади підтримку. Філатов зауважив, свято не є релігійним, тож віра нікому не завадить до нього долучитися. Це такий, знаєте, праздник народного єднання і однозначно хотілося б подчеркнути, що це праздник для всіх жителів міста, а не тільки виключно для представників азербайджанської спільноти. Приємно здивований розмахом заходу запрошений гість Новрус-Байраму – почесний консул Республіки Азербайджан в Україні Афган Салманов. Звісно, це для всіх азербайджанців, для нас, в частності, для тих, хто проживає в цій області, я думаю, що дуже приємно. І праздник, ну, дійсно, можна сказати, тоді в цьому випадку удався. І, знаєте, чувствується, звісно, підтримка властей, в частності, міра міста Бориса Філатова. Да. Там, де стояв Ленін, палає вогонь. Традиція відкритого вогню в Новрус обов'язкова. А на додачу до народної творчості в концерті – національні страви – м'ясні та солодкі. Та найбільший попит у цей день мав гарячий чай. Сьогодні праздник весни. Снігопад, как бы самая настоящая весна пришла в Днепропетровск. А еще мой друг азербайджанец сказал, что нужно идти по-любому, что помимо праздника весны, это еще и праздник кухни там. Поэтому мы пришли посмотреть, чем занимаются азербайджанцы в центре Днепропетровска. Хуртовина на всі гостей свята розігнала. У когось весна вже у душі. Самое главное, что в душе тепло. А погода – це вже таке. Після чаю тепліше й вітати одне одного з початком весни та оновлення природи. Поздравляю весь азербайджанці, весь русский. Байрамын варачосын. Сохну варачосын. Деце біле байрамла расхасос. Поздравляем с праздником весны. Желаем тепла, мира, добра, счастья и удачи всем. Новрус – початок сезону зростання і процвітання. На майбутнє благополуччя натякали і святкові коні. Щедро залишали після себе слов'янські прикмети до грошей. Анастасія Фесюра, Олександр Височин. Новини 9 каналу.